цього року до Збройних сил України з Тернопільщини планують направити 535 призовників. Серед них Андрій Ходобяк з Чорткова. Юнак переконаний, нині служба в армії стає перепосткою до престижних професій. Тому серед молоді охочих поповнити лави Збройних сил України стає дедалі більше. У мене було бажання йти служити, я знаю, куди я йду, хмельницький спецназ. І для мене насамперед було бажанням, я так як патріот своєї країни. І я хотів ще з 15 років прослужити службу в армії. І нарешті моє бажання здійснилося, я свого добився. Для мене це етап в житті, який треба пройти. Кожен чоловік, рахую, має служити в армії. І я вирішив, що буду йти в армію. Страшно було йти. Я думаю, в Союзі зараз не так страшно. В Союзі була дідовщина. Зараз, я рахую, дідовщини нема. Зараз армія у нас більш-менш нормальна, забезпечена. З тих, хто буде призваний до лав Збройних сил України, 162 юнаки проходитимуть службу у сухопутних військах. У повітряних силах – 127. 36 хлопців служитимуть у військово-морських силах, 50 призовників – у частинах центрального підпорядкування. Сьогодні, крім військових та священників, проводили юнаків матерів та близькі родичі. Моїх два сини вже відслужило армію, це третій син йде служити. Звичайно, не хотілося, але він так рішив і хоче служити в армії. Я йому не перешкоджала, сам захотів служити. Під час цьогорічного призову команди молодого поповнення формують та відправляють у два етапи – з 5 до 12 жовтня та з 1 до 23 листопада. Головна вимога осіннього призову, розповідає полковник Володимир Катинський, відправити до військових частин здорових призовників. Всього осінню цього року буде відправлено 535 чоловік. Зараз вже проходить медична комісія, медичний огляд, продовжується їх. Але на сьогоднішній день вже відправлено в лави Збройних сил 130 чоловік, включаючи сьогоднішню відправку. Під час урочистої відправки на службу 77 юнаків отримали подарунки від обласної влади.